Серед білого дня мешканці цього столичного будинку почули запах горілого. Перше, що спало на думку, хулігани вкотре підпалили сміттєпровід. Та чи діло все-таки з квартири на третьому поверсі? Люди викликали пожежників. Двері були не замкнені, а з квартири тягло їдким димом, тож рятувальникам не довелося зрізати замки, аби потрапити усередину. Без роздумів вони заскочили у приміщення, аби з'ясувати, чи є там люди. Одягнувши кисневі маски, рятувальники взялися оглядати помешкання. Квартира була трьохкімнатна. В одній з кімнат під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло людини. За зовнішніми ознаками побачили, що людина вже не жива. На тілі хлопця, окрім опіків, експерти нарахували кілька ножових поранень. Але хто і за що позбавив його життя? Ще ніде так не був. Я не слухав, щоб він десь з ким-то зв'язався, з чим-то займався таким. Та й сусіди про вбитого не кажуть жодного поганого слова. Був домоседом. Не курив. Практично ні разу не бачив за всю його життя, щоб він випивши прийшов. Тобто ні разу не було. Достатньо був замкнутий. Тобто великих компаній, отак от, взагалі, ні, я не бачив ні разу. Хоч не гарячим слідом, та оперативники таки встановили ймовірних убивць. Підозра впала на двох знайомих загиблого. Вони прийшли до свого товариша, де між ними виник конфлікт, під час якого зловмисники умисно спричинили юнаку тілесні ушкодження, які виявилися несумісними з життям. Затримали підозрюваних аж в Одесі. Там вони місяць переховувались від правоохоронців. Зловмисники, знаючи, що правоохоронці їх от-от заарештують, самі прийшли до відділу поліції. Наразі обидва затримані. Чоловікам оголосили про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 115 вбивства Кримінального кодексу України. За що ж друзі так жорстоко розправились зі своїм однолітком? Слідчі розглядають декілька версій. Вбивство з метою пограбування відкидають, адже з квартири нічого не зникло. Туди було легше щось занести, ніж щось грабити. Ну, разу що кошка. Ну, кошку треба кормити. А так, це слишком скромна сім'я. Поки правоохоронці з'ясовують усі обставини злочину, родичі вбитого хлопця виносять на смітник його речі, аби ніщо у квартирі більше не нагадувало про трагедію.